Події, що відбуваються в наш час у світі, свідчать про те, що ми наближаємося до найважливішого моменту історії, другого приходу Ісуса Христа на землю. У цей час кожна людина повинна буде прийняти рішення, яке визначить її подальшу долю. Перед кожним стоїть вибір, або прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя та готуватися до зустрічі з Ним. Або приєднатися до протилежного табору і бути втраченим на віки, іншої альтернативи немає. Однак, незважаючи на серйозність цього вибору, більшість не може визначитися і прийняти правильне рішення. Між христом і сатаною продовжує точитися велика запекла боротьба за душу кожної людини. Саме книга об'явлення розкриває перед нами панораму всієї боротьби. Сьогодні у світлі книги об'явлення ми знову поглянемо на цю запеклу боротьбу для того, щоб обрати правильну позицію в ній. В перших віршах 11-го розділу цієї апокаліптичної книги Нового Завіту написано. І дано тростину мені, подібно до палиці, і сказано Устань і зміряй храма Божого, і жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому. А двір, що за храмом, лиши, та не міряй його, бо він даний поганом, і 42 місяці будуть топтати вони святе місто. Цікаво зауважити, що кілька століть до того, як апостол Іван написав дані слова, пророк Ізикіль у видінні бачив, як хтось з тростиною ретельно вимірював кожну частину храму, а пророку Захарію у видінні був представлений муж з шнуром, який вимірював Єрусалим. Вимірювання в цих пророцтвах є символом відбудови. Дана наочна сцена мала спонукати ізраїльтян в минулому до покаяння і навернення до Бога. Храм був зруйнований через невірність і відступництво ізраїльського народу. Символічна дія вимірювання храму була звісткою, яка запевняла народ Божий в тому, що Бог збирався відновити храм і стати знову Богом для Ізраїлю та зробити його своїм народом. Коли апостол Іван пише про вимірювання храму і його жертовника, він не має на увазі буквально реконструкцію Єрусалимського храму, який вже припинив своє існування на час написання книги Об'явлення. Іван розумів, що храм, який був йому представлений, знаходиться на небі. Апостол сприймає його як місце проживання Бога, де знаходиться його престол, і звідки він здійснює управління Всесвітом. Це місце, звідки виходять усі стратегічні плани і рішення щодо землі та її мешканців. Тому у протиборчих ворожих сатанинських сил існує сильна ненависть по відношенню до небесного храму. Цікаво зауважити, що вимір храму у книзі Прока Єзекіїля відбувається саме в день викупу. Цей день був одним з найурочистіших днів єврейського священного календаря. В якій святилище очищалося від всіх гріхів, що накопичилися в ньому протягом року. В цей день відбувалося розділення між тими, хто впокорив свої душі перед Богом, і тими, хто цього не зробив, хто не впокорився, та душа була винищена своєї родини. Вимірювання, яке робить Іван, стосується тих, хто поклоняється в храмі, в книзі об'явлення. Відбувається дуже чіткий поділ між двома групами людей тими, хто поклоняється Богу, і тими, хто поклоняється Змієві і звірині. Вимірювання відокремлює істинних християн від тих, хто називає себе християнами, але насправді є відступниками. Таким чином вимірювання це оцінювання, і відбувається воно в ході суду. Саме суд визначає. Хто отримає вічне життя і хто його втратить назавжди. Вимірювання визначить, хто належить Богові і є вірним йому, на того буде покладена Божа печатка, вони будуть знаходитися під захистом під час заключної скорботи. Далі голос з неба, який дав повеління Іванові зміряти храма Божого і житівника, і тих, хто вклоняється в ньому, оголошує. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 день, зодягнені в волосеницю. Також голос з неба дає Івану кілька ознак, за якими можна розпізнати двох свідків. В четвертому вірші написано Вони дві оливі та два свічники, що стоять перед Богом землі. Олива в святому письмі є символом Святого Духа. А світильник з символом Слова Божого. В книзі Велика Боротьба на сторінці 266 написано: ці два свідки це старий і новий завіти. Вони однаковою мірою підтверджують походження і вічність закону Божого, а також плану спасіння, Правообрази, жертви і пророцтва Старого Завіту, вказують на прийдешнього Спасителя Євангелії та послання нового Завіту. Розповідають про Спасителя, який прийшов саме так, як це передвіщено в прообразах і в пророцтвах. В третьому вірші зазначений час діяльності двох свідків, 1260 днів, це той же період часу відрізком в 42 місяці, коли язичники нехтували звісткою двох свідків і гонили народ Божий, оскільки в біблійному пророцтві один день дорівнює одному рокові. То пророцтво про 1260 днів дорівнює пророчому відліку часу 1260 рокам. Це період, коли народ Божий переживав гіркоту труднощів і гоній, що були пов'язані з їхнім свідченням про Христа. Історія свідчить, що період жорстокого переслідування розпочався в 538 році. І тривав по 1798 рік. Протягом цього періоду папського панування Біблія була під забороною. Слово Боже, зберігалося виключно латинською мовою, яку розуміло лише священство. Біблія була прихована від мас. Переклад Біблії звичайною мовою був заборонений як церковним, так і державним законодавством. Папство стверджувало, що лише церква може пояснити Писання і що індивідуальне тлумачення Біблії перетворює людей на єретиків. тому Біблію захищали від звичайного люду. Декрет Тулузи, що був виданий в 1229 році у Франції, заснував Трибунал Інквізиції проти всіх читачів Біблії рідною мовою. Але навіть у найтемніші часи. Були вірні мужі, які любили слово Боже і ревно дбали про його честь, Бог наділив їх мудрістю, мужністю, силою і владою звіщати його правду впродовж усього цього часу. В п'ятому вірші записана пересторога тим, хто скептично налаштований на слово Боже і переслідує його. І коли б хто хотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст. І поїсть ворогів їхніх, а коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Людина не може безкарно топтати Слово Боже Бог дав цю пересторогу, щоб люди не ставили свої думки вище божественного відкриття і не перекручували ясне значення святого Писання, як їм це вигідно. Частина даного застереження виконалася в минулому. А частина виконається в завершенні історії землі. Політика Римської церкви, під приводом благоговійного ставлення до Біблії, тримала її в кайданах чужинної латинської мови і в такий спосіб приховувала святе письмо від народу. За часою її правління два свідки пророкували у волосяниці. Це є символом скорботи і печалі. Такому положенні перебувало Слово Боже під час спанування людських традицій. Далі в сьомому вірші 11 го розділу говориться, що з'явиться інша влада, звірина з беззодні і оголосить відкриту війну проти Слова Божого. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з беззодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. Хто ж є цей звір, що виходить з безодні і веде війну проти двох свідків? В контексті святого Писання безодною назване житло послідовників сатани, демонів? В Євангелії від Луки, у восьму розділі, описана історія зцілення біснуватого чоловіка, з якого Ісус вигнав нечистого духа на ім'я Легіон. Демони благали Господа, що Він не відправляв їх в безодню. А дозволив увійти їм у свиней. Після того, як два свідка завершить своє пророче свідчення, звірина, що вийде з безодні, вступить в битву з ними. Звір, що провадить війну з двома свідками, гнобить і переслідує їх, це влада, яку підтримує сам сатана. У восьмому вірші говориться, що майдан великого міста, на якому будуть убиті два свідки і де лежатимуть їхні мертві тіла. Належить Духовному Содому і Єгипту. Серед усіх народів, представлених в історії Біблії, Єгипет найзухвалішим чином заперечував існування живого Бога і опирався його повелінням. Жоден монарх не насмілився так відверто і свавільно виступити проти авторитету Бога, як це зробив єгипетський фараон. Коли Майсей в ім'я Господа. Передав те, що йому звелів Господь, фараон зухвало відповів А хто Господь, що послухається слово Його, щоби відпустити Ізраїля, не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Це справжній атеїзм, народ, який символізує собою Єгипет, так само відкинув вимоги живого Бога і виявив дух невіри і повстання. Зіпсутість содому, який порушив закон Божий, виявилася з особливою силою в його статевій розпусті. Цей гріх повинен був стати характерною особливістю народу, над яким мало здійснитися це пророцтво святого письма. З разючою точністю дане пророцтво виконалося в історії Франції, французи, єдина нація в світі, про яку історія говорить. Що вона відкрито повстала проти Творця Всесвіту. Це єдина в світовій історії держава, яка особливим декретом свого законодавчого зібрання оголосила, що Бога немає, і мешканці столиці, як і інших міст, жінки і чоловіки співали і танцювали від радості при оголошенні цього декрету. Франція виявила ті самі риси характеру, якими відзначився содом. Під час революції у Франції панувала та ж розпуста і той же моральний занепад, які спричинили загибель Содому і Гомори. Жодна країна світу не виявила такого ворожого духу до Христа, як Франція. У жодній іншій країні істина не зустрічала такого запеклого опору. Розпочавши переслідування тих, хто визнавав Євангеліє Франція. Розп'яла Христа в особі його послідовників, найжахливішою із диявольських учинків усіх віків була різня в ніч святого Варфоломія. Світ не може і сьогодні без здригання згадувати про це жорстоке винищення. Король Франції, підбурений римськими священниками і прилатами, санкціонував страшний злочин. Тисячі протестантів, які мирно спали в своїх домівках, покладаючись на опіку короля, зазнали розбійного нападу, їх без попередження виганяли з домівок і холоднокровно вбивали. Ісуса Христа було оголошено обманщиком і гаслом французьких атеїстів стали слова геть негідника, тобто Христа. 23 листопада 1793 року. Національні збори скасували поклоніння Богові, біблії були зібрані та привселюдно спалені з усякими глузуваннями і насмішками. Тижневий день відпочинку був знесений, і замість нього кожен десятий день присвячується бенкетам і богозневазіям. Хрещення і причастя були заборонені. На цвинтарях над гробами робили спеціальні надписи. Які стверджували що смерть це вічний сон. Сатана використав цю країну для того, щоби знищити Слово Боже і вірних його послідовників. Увесь світ був приголомшений тяжкими злочинами, скоєними через те, що була відкинута Біблія в 11-му вірші написано. А по півчверта днях дух життя увійшов у них від Бога, і вони поставали на ноги свої. І напав жах великий на тих, хто дивився на них. Історія свідчить, що 17 червня 1797 року через три з половиною роки ті ж самі національні збори, що заборонили християнську релігію і Біблію, прийняли резолюцію, яка анулювала попередні декрети і дала дозвіл читати Біблію. У 13 вірші зазначено, що смути і перевороти, які потрясли Францію в кінці XVIII століття, прирівнюються до землетрусу. І тієї години щинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилася, і в цім трусі загинуло сім тисяч людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу Небесному. Цікаво зауважити, що згодом войовничий атеїзм поширився і на північ, і на схід нашої планети. Російська революція 1917 року також значною мірою була спрямована проти Біблії, і сьогодні мільйони мешканців колишнього союзу вважають себе атеїстами, цей вірус поширився по цілому світі, атеїстичний світогляд. Охопив велику частину світу і продовжує поширюватися. Зверніть увагу на те, що робить Господь. Він посилає звістку, яка інтенсивно почала поширюватися по всьому світу. Це Вічне Євангеліє, яке є актуальним і надзвичайно важливим. Записана вістка вічного Євангелія в 14-му розділі книги об'явлення. Тут зазначене потрійне застереження, яке покликане приготувати мешканців землі до другого приходу Господа. Іван записав. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику і народові. Вічне Євангеліє це те ж саме незмінне Євангеліє. Проголошення якого почалося на день П'ятидесятниці. це те саме Євангеліє, яке проповідували апостоли. Це добра новина про Христа, його служіння, Його смерть на Христі, Його Воскресіння, Вознесіння на небо і його подальше воцаріння на небесному престолі, на якому він царює, будучи Господом всього Всесвіту. воно також свідчить про його заступницьке служіння на суді, про його швидке повернення на землю. Це вічне Євангеліє повинно бути проголошене і почути в останні дні світової історії. Євангеліє, спрямоване на те, щоб досягти людей, закликаючи їх повернутися до поклоніння живому Богу поки ще не пізно. Кожен мешканець землі має ще час покаятися та знайти милість і благодать Божу. Далі Іван пише, про що сповіщає перший ангел. І він говорив гучним голосом побійтесь Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. Дане Євангеліє проповідується гучним голосом, це є пробуджуючий заклик застереження жителям землі. Він складається з двох частин. Перша: побійтесь Бога та славу віддайте йому. Страх Божий і віддання слави йому. Має особливе значення в об'явленні. Якщо перше означає правильні відносини з Богом, то останнє передбачає покору Його заповідям. Людина починає боятися Бога після того, як вона визнає велику силу Його діяльності. Страх Божий завжди веде людину до покаяння. Таким чином, боятися Бога це серйозно ставитися до нього, здійснити рішучі переміни в своєму житті. Вступити з ним в стосунки і повністю присвятити себе йому. Після цього Бог буде прославлений життям послуху Його заповідям, ось що означає заклик першого ангела. Цей могутній заклик запрошує жителів землі проявляти пошану по відношенню до Бога і віддати йому славу, тому що настала година суду Його. Суд, про який тут сказано, це перша фаза суду, що відбувається в небі перед другим пришестям Христа. Під час даного суду розглядаються особові справи кожного мешканця землі. Сам Христос сказав ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами Його. Сьогодні своїми діями ми вирішуємо майбутню власну долю. Остаточний вирок суду відбудеться після тисячолітнього царства. Суд напередодні другого приходу відбувається одночасно з проголошенням Євангелія на землі. Обидві дії мають одну і ту ж мету. Вони проводять чітку межу між тими, хто на Божій стороні, і тими, хто проти нього. Звістка першого ангела з усією ясністю говорить. Що кожна людина відповідальна перед Богом за рішення прийняти або відкинути Євангелієм? У першого ангела є і друга настанова вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела, ті, хто бояться Бога і віддають йому славу, вони поклоняються йому. Чи знаєте ви, що центральним питанням останньої кризи буде поклоніння саме? Кому поклонятися, в кінці історії планети Земля в світі буде тільки дві групи людей: ті, хто бояться і поклоняються правдивому Богові, і ті, хто ненавидять істину і поклоняються Змієві і звірові, про яких говориться в 13-му розділі книги Об'явлення? Якщо поклоніння є центральним питанням останньої кризи, яка виникне через зіткнення добра і зла. То не дивно, що Бог послає Євангеліє, переконуючи жителів землі серйозно поставитися до нього і поклонитися Богу Творцю, єдиному, хто гідний поклоніння. Цей заклик до поклоніння правдимому Богу особливо знаменний для нашого покоління з двох причин. По-перше, це повеління стає особливо важливим в атмосфері появи і популярності теорії еволюції. Яка заперечує правильність біблійної розповіді про творіння і принижує Божу творчу силу. По-друге, заклик до поклоніння Богові Творцеві, неба і землі, і моря і водних джерел це очевидна вказівка на четверту заповідь Декалогу. Четверта заповідь говорить, щоби люди вшановували суботу, бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них. А дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. В книзі об'явлення недвозначно говориться, що проголошення Євангелія включає в себе заклик до поклоніння Богові в контексті заповіді про суботу. Зніть увагу на повеління, яке записане в книзі Еклезіаста в контексті настанови першого ангела. Бога бійся і чини його заповіді. Бо належить це кожній людині. Перед кінцем світової історії Бог робить свій останній заклик до жителів землі і сьогодні ще не пізно на нього відгукнутися. За першим ангелом, що закликав людей до поклоніння правдивому Богові, на сцені з'являється другий ангел, який коротко оголошує пропадіння Вавилона кінця часу його звістка. Переходить до опису наслідків невіря і відкидання заклику звістки першого ангела. А інший другий ангел летів слідом і казав: Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своє він напоїв усі народи. Вавилон, про який йде мова, це всесвітня релігійна конфедерація кінця часу, яка складає сатанинська трійця – змій, Звірена з моря і звірена з землі, що протистоїть вічному Євангелію. Ця відступницька релігійна система, врешті-решт, потерпить крах через те, що лютим вином духовної розпусти напоїть усі народи. Вино розпусти це фальшиве аморальне вчення, яке буде нав'язане жителям землі замін вічного Божого Євангелія. Сьогодні ще є час вийти з Вавилону, поклонитися та служити правдивому живому Богові. Третій ангел продовжує тему, звісток перших двох ангелів, ось як звучить його попередження. Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме вина Божого гніву, вина незміщеного в чаші гніву Його. І буде мучений вогні і сірці перед ангелами святими та перед агнцем. Вимога про поклоніння звіру і отримання його знаменна, про що говориться в 13-му розділі книги, об'явлення протистоїть повелінню поклонитися тому, хто створив небо і землю, і море і водні джерела. На завершальному етапі боротьби між Христом і Сатаною. Знаменна звірини на правій руці або на чолі служитиме знаком для визначення тих, хто поклоняється сатанинській триці на противагу тим, хто вклоняється живому Богові і приймає його початку. В 13-му розділі книги об'явлення говориться, що жителям землі силою буде нав'язане прийняття знаменна звірини. Вавилон лютим вином розпусти своєї напоїть всі народи. Спокушуючи їх висловити прихильність безбожному триумвірату. Всі, хто погодиться випити цього спокуслого вина, фальшивого вавилонського вчення стануть об'єктом Божого гніву. Чаша гніву в руках божих це символ Його суду над безбожниками, виконання вироку, який символічно представлений сімома останніми карами. Чаша гніву Божого. Буде наповнена незмішаним вином. Це означає, що гнів проявиться з повною силою, без домішки милості і благодаті. Слово Боже говорить, що усі, хто вклоняється звірині та образу її, приймає знаменно імення його загинуть навіки. Зверніть увагу на застереження, яке Господь дав через пророка Осію. Погине народ мій за те, що немає знання, тому що знання ти відкину, відкину й тебе. Чимало людей загинуть, тому що відмовилися прислухатися до Божої вістки спасіння. Люди, які жили перед потопом, загинули не тому, що не знали, а тому, що не бажали слухати. Запрошую вас прислухатися до слів Ісуса, що записані в Євангелії від Івана в 10 розділі. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Друзі, прислухайтеся до слів Ісуса і слідуйте за Ним ради власного Спасіння, помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, хочемо подякувати тобі від щирого серця за те, що ти продовжуєш звертатися до нас зі стернок Святого Писання. Ти, Господи, приготував для нас вічність. Ти, Господи, відкриваєш нам істини на сторінках книги об'явлення. Ти відкриваєш нам правду, і Ти відкриваєш нам неправду, щоб застерегти нас. Допоможи, Господи, нам звернути увагу на слово Твоєї святої правди і слідувати завжди за Тобою, за нашим Господом і Спасителем. Ми справді хочемо бути у Твоєму царстві. Допоможи, Господи, нам на цій землі. Прожити час з тобою і колись бути всю вічність разом з відкупленими і з нашим Господом Ісусом. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус бажає, щоб ви отримали вічне життя. Для цього вам потрібно прислухатися до Його порад і йти слідом за Ним.